Від міста Чужоу ми мусили прискорити наш рух до В'єтнаму, бо термін китайської візи був доволі обмежений. Але їхати потягом з велосипедами знову виявилось непросто. Ми мали все спакувати так, наче перелітали на інший материк. Це скотч, не бійся. І це вже триває 1.5 години. Розпаковування, спаковування, зважування, перевіряння. Більше того, наші велосипеди їхали зовсім в іншому потязі, і ми їх не бачили ще кілька наступних днів. Як нам сказали, спочатку їх повезли ледь не до Пекіна, де вони пройшли перевірку, а тоді ще іншим потягом їх відправили до нас в Ганчжоу, найбільше місто півдня Китаю. Це ми вперше зустрічаємо, щоб на виході з вокзалу, навіть не з потяга, а з вокзалу, перевіряли квитки. Вже коли ти приїхав, вже коли ти використав ці квитки. Ось ми і приїхали в місто Ганчжоу, а наші велосипеди приїдуть або завтра, або ж післязавтра. Але, можливо, і 3 дні доведеться чекати. Тут я почуваюся якоюсь мурашкою. Довкола мене, ви бачите, такі височезні будівлі. Клімат тут в Ганчжоу вже дуже змінився. Він такий же спекотний, задушний і млосний, десь як у Куала-Лумпурі чи в Бангкоку. Велике місто, все давить, сонце пече і така млосність. Тут ми поселилися в квартирі по Airbnb, популярному у світі сервісу з пошуку житла. Ми мали окрему кімнату і майже домашні умови з усіма зручностями. А ще в Ганчжоу у нас трапилась одна з найважливіших подій за всю подорож. Марко пішов сам! Ура! Це історична подія в нас щойно трапилась тут, в одному з кафе міста Ганчжоу. Наш Марко пішов сам вперше, він так впевнено пройшовся і так довго. Я думаю, що це вже буде постійно. І тепер. Він тепер не хоче зупинятись, дивіться, він хоче ще і ще. Молодець, Марко! Від Ганчжоу ми вже поїхали автобусом і знову переконалися, що в Китаї це найкращий варіант для веломандрівників. Жодних проблем з перевезенням велотехніки, жодних перевірок. До того ж, тут є так звані сплячі, нічні автобуси, де можна лежати майже як у потязі. Щоправда, на українських хлопців вони не розраховані. У Вовчика одне з жирних місць тут в автобусі, середній ряд, таке жирне, що ноги його не поміщаються, хіба що буде чуваку спереду на голову класти, але у нього перед носом є плазма. У місті Наннін ми заплановано відвідали лікарню. У нас сьогодні загальний огляд Марка. Будемо перевіряти, чи добре і правильно він розвивається. Ось, ми в китайській лікарні, і пояснити їм, чого ми сюди прийшли і що нам потрібно, було досить важко, але, слава Богу, нас зрозуміли і тепер сказали трохи почекати. Це дитяча лікарня, купа дітей, батьків. Марко? Марко навчився ходити і тепер не вгамується. Так, Маркусь, давай. Та чекай, Марко. Падає. На 4 сантиметри підріз. Давай, ні. Окей, мамс.
Отже, перевірка Марка показала, що розвивається він добре. Останні 200 кілометрів до в'єтнамського кордону долали знову своїм ходом сільською місцевістю. Ми тут зупинилися при дорозі, просто на людській території, тут якісь кафешки. Будемо тут розбивати табір. Зараз замовила би Маркусику, зварили овочі, варять нам вечерю таку. І все, трошки буде галдіти машини тут, траса поруч, ну але це найкраще місце, яке можна було знайти. Але не машини вночі шуміли найбільше. Як потім виявилось, поруч був аеропорт. Ще через день ми дісталися невеличкого провінційного містечка, в якому також трапилося дещо важливе, навіть вирішальне. Вночі у Марка з'явилася висока температура. Зранку вона не минула. У нас тут Маркусик захворів, невідомо від чого. Може вчора, коли він купався в воді, такі досить прохолодні. Може то було забагато. А може ці вентилятори всюди дали своє. Факт того, що вночі у Марка була 38 температура. Ми її ледве збили до 38,3 була, зараз 37,4. Все з нього тече. Температура у Марка піднялась до 39, тож ми приїхали в лікарню. І панадол не рятував. В цьому містечку ми залишилися іще на одну ніч. У Маркусика насправді систематично через кілька годин піднімається температура, ми її збиваємо. І швидше всього це якийсь вірус. От, якщо до завтра ситуація не зміниться, то доведеться їхати, напевно, вертатися назад у місто Нанін і там здавати аналізи всі, щоб виявили, що це таке. Ну і чесно, у мене є підозра, що саме там, в Наніні, в лікарні, коли ми перевіряли Марка, такий огляд загальний робили, а там купа дітей, купа вірусів, ну знаєте, як то в лікарні, то, можливо, там щось підчепили. Ну, але камеру він хоче забрати все одно. Наступного ранку стан Марка не покращився, тож ми поїхали у велике місто, проте не назад, а вперед. Тут знайшли великий сучасний шпиталь, який дозволяв здійснити всі необхідні аналізи. Зараз тобі зроблять укольчик, Маркусю. Адміністрація до нас поставилася з увагою і турботою. Аналізи виявили у Марка гострий тонзиліт, і для лікування необхідно було принаймні на тиждень залишитися тут. Персонал шпиталю допоміг нам з продовженням віз на час лікування, поклопотавши про це у поліції. Незабаром ознаки хвороби з'явились і у Володі, хоч і не так сильно. В обох температура трималась ще кілька днів. Але врешті і дитя, і татусь одужали. Хоч все закінчилося добре, проте ми вирішили, що час зробити перерву в мандрах і прилетіти додому. До того ж, китайські лікарі встановили у Марка анемію. Як потім вже в Україні виявилось, вона була наслідком хвороби і незабаром минула сама по собі. Ми перетнули потягом увесь Китай аж до Пекіна, де сіли на літак. Українська авіакомпанія МАУ неймовірно допомогла нам з перельотом та перевезенням усього спорядження безкоштовно. Привіт-привіт! От ми в Україні.
зараз в Стрийському парку. Так, ми тепер живемо в місті Стрий. Це найромантичніше місто Львівщини. Тут ми знову звикаємо до холодів, вдяглися в такі пуховики. Знаєте, за 3 роки ми були в теплих краях і відвикли від цього всього. А Марко то взагалі звикає вперше, не розуміє, що відбувається, чому його так тепло вдягають. Ну, але нічого, переживемо цю зиму в Україні, а потім десь будемо далі мандрувати. До речі, наші двоколісні хроніки не припиняються. Вони лише зупиняються, роблять невеличку паузу, бо зараз ми з Вовчиком поринули у творчість. Я ж розумію, що ви не забули, що ми ще є гурт «Фолькнери», і саме зараз пишемо новий альбом, до нас приходять музи в цьому Стрийському парку, і ми творимо нову музику. Ну, а поки ми з Володією і Марком будемо зимувати в Україні, ви, друзі, якщо тільки вперше бачите це відео, не забувайте дивитися попередні, підписуватись на наш канал і пропонувати дивитися вашим друзям двоколісні хроніки. Зимою то буде весело. І наостанок традиційні підсумки по країні, яку покидаємо. Що хорошого для мандрівника ми виявили в Китаї? Розвинута економіка. В Китаї є абсолютно все, і це робить мандри комфортними. Хоча, звісно, задоволення від подорожі залежить не від цього. Хороші дороги. Загалом дорожня система дуже приязна до велосипедистів. Прекрасна природа і чудові краєвиди. Майже скрізь в Китаї ми часто вживали слово «красиво». Цікава традиційна культура, і вона доволі добре збережена. Які ми знайшли мінуси? Візу видають лише на місяць, можливо, продовжити ще на місяць, але цього замало для однієї з найбільших країн планети. Дуже повільний інтернет для некитайських сайтів, іноді навіть пошту важко переглянути. Повсюдне куріння, навіть у приміщеннях і ліфтах. Це особливо дошкуляє, якщо ви з дитиною. Небагато китайців володіють англійською навіть серед персоналу вокзалів і готелів. Допомагав лише Google-перекладач.